Наступному питанні заявляю про конфлікт інтересів. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення про утворення постійних комісій. А є про конфлікт інтересів? То не по даному питанню. Рішення прийнято. Тепер можна заявити про конфлікт інтересів. Заявляю про конфлікт інтересів на минулому часті голосування. Шановні депутати, шановні депутати, вважаю розгляду питання про упорядкування умов оплати праці Львівського міського голови на 2021 рік. Була пропозиція бюджетної комісії про 300% премії. Чи є хтось якісь зауваження пропозиції? Бюджетна комісія формувала на звіт цифру. Скільки це в грошах? 35 на рух. Михайло Ковалик, а що комісія вирішила, скільки тисяч? Ми на комісії мали чітко, що це 25-30, так? Так було звучить. Іван, 25 тисяч. Ну от приблизно ми всі сходимося на думці, 25 тисяч гривень на руки, щоб це було. Шановні депутати, чи є в когось, може в когось є якісь пропозиції? Шановні депутати, пропоную, у нас багато було таких суперечливих питань відносно оплати праці з міського голови. На сьогоднішній день особисто я не бачу досягнення, за які можна давати премію, але ви розумієте, що надбавки даються тільки за досягнення якісь. Тому пропоную, оскільки, щоб не казали, що я такий ворог народу, пропоную внести таку пропозицію до даного проєкту рішення, що надбавку за досягнення, преміювання і всі інші встановити після закінчення кожного кварталу, після звіту міського голови, що він за цей квартал зробив. І для цього, щоб йому було веселіше, у нас є такий інвестор, який звертався до Миронівської селищної ради рік тому з листом і не отримав відповіді. Хоче побудувати фабрику, швейну фабрику, інвестор, який багато років на ринку, багато має фабрик, і нормальні заробітні плати, люди всі працевлаштовані і так далі. Він звертається до нашої міської ради, йому потрібно виділити земельну ділянку для будівництва даної фабрики. Та перестаньте перебивати депутатів. Шановні депутати. Та всі мовчки слухають, ну чого ви ж втикаєте? Шановні депутати, ви всі маєте право, всі маєте право виступити. Всі маєте право. І маєте право внести свою цей. Але я знаю, як буде за пару місяців, коли ви задовольните всі свої бажання. Так що, будь ласка, думайте, чого ви є тут і хто вас сюди вибрав. І йдіть щастю до громади. Бо я ще раз наголошую, що перед виборами всі до людей, після виборів таке враження, що в людей є роги. Розумієте, ми забороняємо в зал заходити, ми забороняємо ЗМІ публікувати і так далі. Чому ховаємося? Від кого ховаємося? Працюємо на громаду. Це я раз. Скажіть, будь ласка, як можна допустити то, що ми в бюджет закладаємо 200, 470 мільйонів і жодного мільйону на розвиток громади? Але премії ми заклали всім, всім, і то великі премії. Скажіть, будь ласка, може ми спочатку ті кошти, тих там 12 мільйонів, внесемо на якийсь розвиток, щось зробимо, а тоді нам хоча б не соромно буде ті премії виплачувати. Ну скажіть, будь ласка, ну це є нормально? Ну ми всі гарно говоримо, як ми добиваємося справедливості, як ми хочемо розвитку, як ми хочемо всього іншого. А ви, пане Пазин, я вже знаю вашу роботу в обласній раді. Будь ласка, станете виступити, ми вас послухаємо, ваша пропозиція. Моя пропозиція, щоб ви працювали на громаду. На громаду, розумієте? Коли сьогодні, я кажу, до мене громада звертається, там дороги нема, там автобус не їздить, там школа, вікон немає, там опалення, там хто чи інше. Школа вікон немає. Я хоча б якісь пропозиції вношу. Степан Ярославович, я маю надію, що ви все ж таки озвучите пропозицію. Я озвучу пропозицію. Моя пропозиція полягає в тому, що надбавки і преміювання тому міському голові Яворова розглядати по закінченню кожного кварталу. Мала би це зарплата голови, можете
сказати цифру? Зарплата, оклад міського голови є 12 тисяч. Я вам чітко сказав, що після того, як він відзвітує, і ми подивимося, як він гарно працює на громаду, тоді ми і оцінимо його старання. На сьогоднішній день 12 тисяч, я вам ще раз говорю, уклад, це предостатньо. Лікар, освітянин і так далі не отримують зі всіма доплатами першої категорії, не отримують цих доплат. Степан Ярославович, будь ласка, озвучте свою пропозицію. Є в нас регламент. Як вам ще озвучити? Оплату праці. На сьогоднішній день ми не встановлюємо оплату праці, так? Не встановлює, я кажу, 12 уклад і все. Тобто в нас голова заробітні плати не отримує, так? Він має, дивіться, вами дуже маніпулює гарно. Міський голова, якби ми тут на тебе не ставали, зарплату буде отримати, тому що в нього є уклад, він є захищений законом, і 12 тисяч уклад нашого міського голови. Так що прошу не маніпулювати. І я вважаю, що цього предостатньо, бо на сьогоднішній день я не бачу жодного розвитку, жодної програми, нічого взагалі. Тобто, будь ласка, шановні депутати, є відповідно проект рішення, я так зрозуміла, Степан Ярославович запропонував, щоб нас відповідно день відсотки посадового укладу, щоб стояло 0, так? Так. Добре, пропозиція носить 0%. Добре, чи є ще когось якісь пропозиції? Шановні депутати, чи є когось якісь пропозиції? Ну, на сьогоднішній, дивіться, на сьогоднішній день ми маємо в проєкті рішення 300. Якщо немає... В проєкті рішення є прочерк, а не 300. 300 ніхто не заявляв. І на комісії не було цього. Перестаньте маніпулювати. А тут немає відсотків, так? Ніяких? В нашому рішенні немає ніяких прочерків. Ні, немає нічого. Зараз прочерк, тому що... Шановні депутати, чи є в когось якісь пропозиції по даному проєкту рішення? Зміни проєкту рішення. Проєкт рішення залишити без змін. Без змін там прочерк. Шановні депутати, ставлю на голосування пропозицію депутата Ностера 0% посадового окладу. Прошу, будь ласка. Я також запропонував, щоб написати кожного окладу розглядати. Ну, дивіться, Степане Ярославовичу, ви зможете підготувати проєкт рішення, звичайно, що ми будемо розглядати, на сьогоднішній день ми маємо проєкт рішення. Кожного... Дивіться, на сьогоднішній день ми маємо проєкт рішення і, відповідно, ставимо вашу пропозицію. Правильно я розумію? Так. Будь ласка, лічильна комісія, пропозиція депутата Ностера 0% посадового укладу. Прошу. Рабовський не голосує. Байда. Бау. Беса. Боцько. Брун. Вербенець. Проти. Галамай. Да. Гера. Да. Рабовський Андрій. Гриня. Проти. Дзиц. Дудич. Ілліцький. Проти. Кайда. Проти. Кобиця. Проти. Ковало. Проти. Крупівницький. Проти. Крупен. Проти. Лялюк. Мамчу. Проти. Ностер. За. Пазан. Проти. Паньов. За. Пеленьов. Проти. Потупа. Проти. Радовицький. Проти. Савостін. Примус. Семенків. Проти. Сичак. Проти. Сознайська. Проти. Фіті. Проти. Франків. Проти. Фульвес. Проти. Фіган. Проти. Чуда не буде. Чудо якраз буде, за 4, проти 21, отримує 9. Пропозиція не підтримана. Шановні депутати, чи має хтось ще якісь пропозиції до даного проєкту рішення? Я маю пропозицію 300%. Є в порядку денного в цьому питанні розгляду? Немає в порядку денного. Немає в порядку денного. Немає, я маю в порядку денний, там немає... Є Богдан Радилицький 300%, все чітко. Давайте поважати депутатів.
Розумієте, по-перше, порядок денний не підписаний, ні за ким не зав'язований, немає автора. Послухайте, шановний Пан Ярославович, повірте мені, депутат Ігорівської міської ради не тільки ви один. Бачите, інші депутати теж. Я розумію, що чому ви обманюєте, що є? Де є? Покажіть мені, я вам дам зараз проєкт рішення. Ну, прочитайте. Ну. Будь ласка. Розумієте, так не можна радикально, або 0, або 300. Можна щось збалансувати. Давайте на позицію. Звичайно. Наприклад, звертаються вчителі. Їм є премія один раз в році, і то 20% розплати. Розумієте? До уклади, дякую. До директорів кажуть. Тому що до мене зверталися вчителі, кажуть, от є Кропивницький, є ще один, є світлі освіти. Ну скільки ви маєте тої премії? Я хочу зателефонувати, що ж, нехай буде 13-та зарплата для освітян і для директорів шкіл, тоді надбавка розмірить 50%. Прошу підтримати пропозицію. Директора шкіл 50%, а вчителям 13-та освітяна зарплата в контексті того. Я перепрошую, чи є пропозиція, конкретна якась пропозиція, будь ласка. Цифру озвучте, будь ласка. 150. Ого, 150. Але ще, увага, те, як каже пан Степан, розглядати, що квартало. Може потім підвищимо, побачимо, яка робота, а то ми практично примилюємо наперед. Будь ласка, поставте мою пропозицію. Дві пропозиції, 150 і 300. Шановні депутати, надійшла пропозиція від депутата Радилицького, 300%. Ставлю на голосування проект рішення з пропозицією депутата Радилицького, 300%. Хто за, прошу голосувати. Пропозиція. Грабовський Ігор, не голосує. Вайдар. Павло. Висага. Воцько. Проти. Брух. За. Вербенець. За. Головань. Проти. Гіра. Проти. Грабовський Андрій. За. Гринів. За. Дзиж. Отримав. Дудич. За. Ільницький. За. Кайдер. За. Кобича. Отримав. Ковалев. За. Кропивницький. Крупенко. Ялюк. Мамков. Ностер. Проти. Я не маю проти. Пазан. Паньо. Проти. Калиньо. Тримас. Потупа. За. Радовицький. За. Славостин. За. Семенків. За. Сичак. За. Проти. За. Федорович, за. За. Созанська. За. Фітель. За. Франків. За. Фульмер. За. Хлян. Утримав. Мало-мало. Я говорю, що чуда не буде. 21 за. 6. Проти 7 утримується. Маєш Миколай. Шановні депутати, пропозиція підтримана. Відповідно, проект рішення можемо голосувати в цілому. А друга пропозиція? Добре. Ставимо ще на голосування одну пропозицію. Друга чи два? Правильно? Ставимо пропозицію, так само, що саме депутат подав пропозицію. Регламент дозволяє. Ну, читайте регламент. Ну, що ви як... Ставимо на голосування по пропозиції депутата Боцька. Прошу голосувати. 150%. Прошу голосувати. Регламент дозволяє, Володимир Федорович, читайте. Кожен має право і кожен має голосувати. А ось такий регламент ви прийняли, він діючий вже. Ви за нього проголосували, за той регламент. Він має право подавати будь-яку пропозицію, має ставити на голосування. А то, що ви робите казус, то вже ваші питання. Прошу ставити на голосування. 150% поставте на голосування. Я самі. Ви самі той регламент приймали? Ставити на голосування. Грабовський Ігор, я приймаю участь на голосування. Байда. Балу. Утримався. Бесага. Не приймаю участь на голосування. Воцько. Брух. Вербенець. Проти. Головань. Так. Гера. Да. Рабовський Андрій. Проти. Гринів. Проти. Дзиз. Проти. Дудич. Проти. Ільницький. Не голосую. Кайдер. Проти. У нас такої графини немає. Кобиця. Утримав. Ковалев. Не беру участь у голосуванні. Кропивницький.
Крупенко. Проти. Лялюк. За. Мамчу. Проти. Ностер. Проти. Пазик. Не голосую. Паньо. За. Павильйон. Підтримав. Потупа. Проти. Радовицький. Підтримав. Савостій. Підтримав. Семенків. Проти. Сичак. Підтримав. Созайська. Утрималась. Фітель. Франки. Фульмір. Клян. Поступали, ми перемогли з тобою. Я пропозицію мені з 1000%. Та я був за вона. Ми так це доголосуємо, що ті люди... Нам ті гроші почували. Ми так це додаємо з цим. За 6, проти 11, враз отримав 7, не приймав участь голосування. Пропозиція не підтримана, шановні депутати, ставлю в цілому питання про упорядкування умов оплати праці Яворівському міському голові. Хто за, прошу голосувати. Прошу членів комісії. А на який термін, скажіть, будь ласка? Читайте, будь ласка, проект рішення на 21 рік. Ми не по-іншому не можемо, тільки на рік. Будь ласка. Ви по-іншому можете? Шановна членів комісії, починається процедура голосування. Будь ласка. Грабовський Ігор не приймає участь в голосуванні. Байда? За. Балу? За. Песа? За. Боцько? Приймав. Брун? За. Вербенець? За. Галевань? Приймав. Гера? Проти. Грабовський Андрій? За. Гринів? За. Зит? За. Дудич? За. Ільницький? За. Кайдер? За. Кобиця? За. Ковалев? За. Кропивницький? За. Крупенко? За. Лялюк? Мамчур? Да. Носер? Проти. Пазер? Да. Паньов? Да. Павильйон? Да. Потупа? Да. Радовицький? Да. Савостій? Да. Семенків? Да. Сичак? Да. Созайська? За. Пітель? Да. Вранків? Да. Фульмес? Да. За 26, 4 проти, 4 утримувати. Рішення прийнято. Це неможливо мати такі нереально високі зарплати. Напевне, уряд зробив вже все в цій країні, що нашим пенсіонерам і іншим верствам населення стає жити все щодень краще і краще. І уряд заслуговує на гарні, високі, понадєвропейські зарплати. Ну, але то таке, то... Шановні депутати, у зв'язку з вичерпанням питань порядку денного пропоную третю сесію Рівської міської ради. Оголошую закритим.